Восени відбудеться призовна кампанія та навчання з територіальної оборони. Що очікувати призовникам, знають мої колеги. У Сумах триває активна підготовка до військового призову, що відбудеться з 1 жовтня. Навесні кампанію виконали на 100%. Облвійськкомат не планує здавати позицію, тому на осінній період запланували призвати 741 особу. Серед причин, що впливають на виконання плану, називають такі. Незадовільне оповіщення призовників для явки на проходження медичного огляду та призовних комісій. Неналежно були організовані заходи, зручено повісток призовникам. Відсутність неналежного контролю за проходженням додаткового медичного обстеження призовниками в лікувальних закладах. Юнаків, що мають пройти строкову службу, заспокоюють. Майже 60% і більше будуть відправлені до Збройних сил України. Вже було наголошено, що юнаки не будуть залучатися до участі в операції об'єднаних сил. До наступного тижня ми готуємо план по декадно, скільки ви будете подавати людей, плюс резерв 25%. Резерв нікого не зашкодить, ви розумієте, що ці люди будуть подані тоді у весняно-літній період. Далі обговорили стан лікувально-оздоровчої роботи до призовної і призовної молоді та розглянули заходи щодо поліпшення роботи медичних комісій по винесенню експертних рішень. І з'явилося на медичний огляд лише 14% підлягаючого контингенту. Як ми з вами розуміємо, це дуже мала цифра. Незадовільна явка зберігається по всіх районах. Із тих, що з'явилися, пройшли медичний огляд 1319 осіб, визнані придатними 40% оглянутих. Практично здорових у нас залишається, як на рівні минулого року, це 40% загальної кількості. Загострення стану здоров'я призовників пов'язують із психічним та фізичним навантаженням. До того ж, кадрова ситуація теж залишається незадовільною. Укомплектовано лише 77% посад, а цей факт впливає на швидкість та якість обстеження призовних осіб. Також на Сумщині планують провести навчання з територіальної оборони. Особи віком від 18 до 60 матимуть змогу відчути себе справжнім військовим, а ті, хто вже знайомий із цією справою, зможуть відновити свої навички. Запрошується з відривом від виробництва спробувати себе в стрільбі, вивчити будову та використання гранат, а також пройти цікаву та корисну інженерну медичну підготовку. При цьому є можливість отримати чергове спеціальне звання. Безумовно, це великий виклик для нас, і це все-таки справа нашої честі – провести їх на належному рівні. Я думаю, що є секретом те, що в навчаннях братимуть участь перші особи Міністерства Збройних сил України, можливо, перші особи нашої держави. Окрім цього, призвані на збори забезпечуються військовим одягом, харчуванням та добовими виплатами у залежності від військового звання. До слова, за призваним на збори зберігається місце роботи, посада та середня заробітна плата. Анастасія Островкова, Ігор Криворучко, новини СТС.